але в зв'язку із бажанням батьків про відвідування дітей працює зараз, три садочки не працюють, ну як не працює, працює, лише не відвідують їх діти, вісім садочків працюють. Сьогодні у всіх закладах дошкільної освіти було 245 дітей. Спочатку ми десь побоювалися, що буде дуже багато наплив і ми не зможемо витримати кількість дітей в групі до 10 осіб, але зараз проблем немає і, в принципі, таких якихось обмежень щодо того, що не всі діти відвідували, немає. Скажіть, будь ласка, до карантину середня відвідуваність яка була? Ну, в межах 1200-1300, так, до карантину. Зараз, сьогодні 245, тобто значно порівняно відвідування. Харчування забезпечене на належному рівні, повністю все, меню витримується, складається з продуктами, нема проблем. Тому єдине, як Ірина Михайловна казала, це температурний режим у приміщеннях, особливо в хатах. Але не включають обігрівачі, тому десь цієї проблеми не виходить.